2022 выборы, явка будет низкая. Давай поднимем. Разыграем, что ли? Разыграем. Підприємець Максим Бревда каже, конкурс влаштували, аби заохотити молодь не бути байдужими до долі міста та скористатися своїм голосом на дільниці. Ми не агітуємо голосувати. Ми не агітуємо людей голосувати за якогось конкретного кандидата або партію. Ми агітуємо просто молодь висловлювати свою громадянську позицію, а не відсиджуватися вдома, тому що у нас низька явка. Проведення підняття явки, в принципі, з однієї сторони є позитивним кроком для мотивації виборців, але з іншого боку у нас вибори є добровільною участю, є добровільними, так, і власне тут питання в іншому, щоб була чітка межа в цих подарунках, ну, тобто реально, тобто виборець голосує, він йде там, є можливо, прямо бере участь, да, там, у конкурсі. Щоб це не перетиналося з точки зору агітації, щоб це не було, виглядало або реально було примусом для виборця, тоді це може бути ознаком як кримінального правопорушення, так і взагалі порушенням закону. Але сам привід і от, публічна так мотивація для голосування, це не регламентується законом, тут це не є порушенням закону. Підприємці Максим Бревда та Олег Чередніченко за фото з дільниці обіцяють учасникам 3 торти та 3 картки на відвідування тренажерної зали. Видання «Ніквєсті» – 5 зарядних пристроїв. Агенція розвитку обіцяє 3 каталоги оцифрованої графіки. Умови дуже прості. Йдемо на вибори, голосуємо, робимо фото на дільниці, завантажуємо у Фейсбук із хештегом «Я піднімаю явку» та відмічаємо агенцію розвитку Миколаєва. Ми рандомно оберемо 3 переможців, які отримують наші каталоги оцифрованої графіки з колекції музею імені Верещагіна. Мотив лише, аби люди не залишилися вдома. Ми не агітуємо за якогось кандидата. Мета – не бути байдужим. Умовою кожного з конкурсів є фотографія на виборчій дільниці та відмітка організаторів у дописі. Головна вимога для виборця, щоб він жодним чином не показав це волевиявлення, тому що це може розцінюватись як агітація, в день виборів, що є порушенням і є адміністративна відповідальність. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.